Сьогодні близько 11:00 в Сєвєродонецьку на перехресті проспекту Центрального та вулиці Федоренка на ходу загорілася газель. Надзвичайники загасили пожежу за півгодини. Причини загоряння, кажуть, наразі з'ясовують. Загоряння було локалізовано об 11 годині 8 хвилин та ліквідовано об 11 годині 21 хвилин. Постраждалих на пожежі не виявлено. На пожежу виїжджали одна одиниця техніки та 7 гонборців.